AstraZeneca. Ми 5 і 6 отримали AstraZeneca кількістю 29 600 доз. Тобто ми розпочинаємо ревакцинацію. Ті, хто був, частину ми ревакцинували, частину продовжуємо ревакцинувати. Є залишок вакцини по Pfizer і планується отримати найближчим часом 5920. Є залишок вакцини CoronaVac, яка на сьогодні частина буде залишатися на ревакцинації, частина використовується. Тому, шановні колеги, ми говоримо про залишки, які є на центральному складі. А якщо дивитися по території, що отримали, їх там є достатньо, щоб проводити ще. Тому ще раз хотів би вас всіх переконати, що один із шляхів боротьби з інфекціями є профілактика. Профілактика від керованих інфекцій – це є вакцинація. Тому треба це робити. Друге, я дякую всім тих, хто займається. Я бачив репортажі Дмитро Сергійовича, де Держпродспоживслужба, де Національна поліція, де інфраструктура, всі інші. Все-таки не послабляємо контроль за дотримання протиепідемічних заходів у всіх сферах – транспорт, торгівля, школи. Все, де можна, ми повинні все це контролювати і не послабляти режим. Тільки таким чином ми можемо побороти інфекцію.